славный город Черкасы. 24 ноября 2013 года. 197 округ, да? 194 округ. Тут есть такой кандидат Михайло Поплавский. Такие вот симпатичные агитаторши у ректора. А вы случайно не учитесь в знаменитой Академии культуры Поплавского? Там такие все эти симпатичные девчонки, не? Бабушка, за кого будете голосовать? Еще не решили на выборах. Не все одинаковые. Все одинаковые, да? И пан ректор такой же. Де воно взялося і куди поділося? Поясни, де пропало, де згубилося. Те, що було, воно зникло, кудись десь попливло. Як прийшло, так і пішло, ви скажіть. Поясніть, як прошукати його, як пройти, де ж воно? По краплинці збирав, по крихті складав. Все, що мав, геть усе всім роздав. Але цього біда, в землю впало зерно. І зерно проросло, а у цьому зерні міцний потас. Оце виборець, мабуть, Михайло Поплавського. Мені кохання, літо, зима, пісень, ці леса. І те, чого тут нема, і закрутилось, і заголов. Все тепер перемінилось, і вже не буде, як раніше було. Все кипіло, життя зрушилось, все і завертілось. І тепер неодмінно буде все так, як хотілося. Звідки взялись вірші? Звідки взялись пісні? Хто придумав скрипку і смичок? Де взялась ненависть? Скажи, звідки взялись я і ти? Ти скажи, скажи, звідки взялись я і ти? Ти скажи, скажи, звідки взялись я і ти?
ранковим полем. На зорі всміхну світанню. Затремти, щось у серці боле. Наче вперше моє кохання. Вот.